Вітаю, 7 травня. Тема дня в прямому ефірі. Вінницькі світлофори налаштовують на режим зеленої хвилі. Про це говоримо сьогодні. Гість студії Сергій Чернов, виконувач обов'язків комунального начальника директора комунального підприємства, спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця з організації дорожнього руху. Мої вітання, пане Сергію. Добрий вечір. 55-29-92, номер телефону для ваших запитань. Шановні глядачі, долучайтеся до розмови і ставте запитання гостю в студії. У Вінниці протягом вечора 6 травня випала місячна норма опадів 34 мм. В обласному центрі гідрометеорології кажуть, що пройшов циклон із заходу, фронти якого затримуються до кінця тижня. Внаслідок зливи вулиці міста затопило, рівень води сягав 40 сантиметрів. Отже, робота світлофорів під час цієї зливи вчорашньої. На 8 ранку сьогоднішнього дня внаслідок негоди вийшло з ладу 12 світлофорних об'єктів. Ну, тут треба зауважити, що не всі світлофорні об'єкти вийшли з ладу, як більшість з них не подавалась напруга. На 3-ю годину ранку, на 3-ю годину дня не працювало вже два світлофорних об'єкта сьогодні, і на вечір світлофорні об'єкти запущені в нормальний режим. З найближчими днями буде проводитись профілактика з метою герметизації, більш щільної герметизації корпусів, контролерів дорожніх світлофорів з метою недопущення в подальшому збоїв саме з причин негоди. Перебої були саме через те, що напруга не подавалася до світлофорних об'єктів. Так, на жаль, негода наробила багато лиха не тільки світлофором, а й електрикам. Тому дуже багато мікрорайонів було без електрики. Конструкційні деформації чи є такі? Ні, конструктивних деформацій немає. Є на двох об'єктах порушення герметизації, затікання, внаслідок чого були підкорочення і перехід роботи світлофору або в жовтий режим мигання, або відключення спрацювання автомату захисту. У січні цього року міський голова Сергій Моргунов повідомив, що 22 світлофори у Вінниці об'єднані в єдину автоматизовану систему керування дорожнім рухом. Диспетчер може контролювати їхній стан, виявляти несправності і здійснювати ручне керування. Далі інформація з фейсбук-сторінки Вінницького міського голови Сергія Моргунова. Пост за 23 січня. Дивимось. З цього року розпочинаємо впроваджувати у Вінниці автоматизовану систему керування дорожнім рухом АСКДР. Початковий етап проекту реалізуємо на ділянці Немирівське шосе, Браславська, Київська від в'їзду в місто до виїзду. Програмне забезпечення дозволить ефективно управляти транспортними потоками за допомогою світлофорного обладнання. АСКДР покращить рівень безпеки на дорогах, допоможе усувати затори, а відповідно зменшаться обсяги автомобільних вихлопів. На сьогодні в єдину мережу об'єднані 22 світлофори на цих вулицях. Диспетчер може моніторити їхній стан, виявляти несправності, а також здійснювати ручне керування. Наступний крок – забезпечити роботу світлофорів у режимі «зелена хвиля», коли потік проїжджає усю ділянку на зелене світло без зупинок на червоний. Зараз розробляємо відповідну проєктну документацію. На перспективу плануємо поширити дію АСКДР на інші міські магістралі. Наступний крок після запровадження автоматизованої системи керування дорожнім рухом, як написав міський голова, є власне забезпечення роботи світлофорів у режимі зеленої хвилі. Як ця система, як її тестують і запроваджують в місті, тему досліджувала Олена Карбівська. Аби розвантажити чотири магістральні дороги міста Вінниці, Київську, Брацлавську, Лебединську та Немирівське шосе, тут до кінця травня запустять зелену хвилю. На них розміщені 23 світлофори. Якщо ви в'їжджаєте на початковий світлофорний об'єкт і рухаєтесь з рекомендованою швидкістю, ви можете проїхати певну ділянку без затримок на інших світлофорних об'єктах. Зелена хвиля дозволяє нам з вами зменшити час в русі до 50%. Якщо людина починає тормозити, розганятися, ми з вами маємо можливість зменшити викиди шкідливі. Далі збільшити на 30-40% міжремонтний період для наших покриттів, тому що якщо машина тормозить, вона здвигає слої. От. І головне, що наша зелена хвиля розрахована на третю швидкість у кожного автомобіля, це саме економічна швидкість.
Протягом дня світлофори на цих магістралях працюватимуть у 6 режимах регулювання в залежності від інтенсивності руху транспорту. Найтриваліша робота світлофорів у зеленому режимі – 113 секунд. До вулиці Чорновола ви їдете 100% без зупинки. Інша зелена хвиля – це Чорновола, Янгеля, Майдан Героїв Чорнобильців і до Нансена і слідуючий поворот. А далі у нас знову-таки вільна, свобідна, і ми з вами їдемо 45-50. За роботою світлофорів стежать з диспетчерської зали автоматизованої системи керування дорожнім рухом. Тут знаходиться сервер, який керує всіма світлофорними об'єктами, які підключені до цієї мережі. Ну, на даний час 22 об'єкти, як ви знаєте. Нещодавно ми зробили, підключили камери, які от знаходяться в ситуаційному центрі, щоб ми могли бачити, яка ситуація складається на дорогах Вінниці. На проектні роботи з бюджету Вінницької міської ОТГ витратили 1 200 000 гривень. За словами очільника Вінницької спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху Сергія Чернова, до кінця цього року планують запустити зелену хвилю на Хмельницькому шосе та вулиці Келицькій. До кінця травня запускаєте зелену хвилю. Це 4 міські магістральні дороги: Київська, Браславська, Лебединського і Немирівське шосе, 22 світлофорних об'єкта під'єднані до системи. Чому ці вулиці обрано? Так, в першу чергу, чому ці вулиці обрано? Це одні з найбільш навантажених магістралей міста Вінниці. Друга причина, чому вони є транзитним шляхом руху транспортних засобів через Вінницю. Це в першу чергу легкові автомобілі, які, проїжджаючи Вінницю транзитом, вони, як правило, проходять саме цими вулицями. Навантаження і транзитний потенціал, що ще? Що ще? Ну, можна сказати, зауважити, що і аварійність на цих вулицях також одна з найбільших в місті Вінниці. Про технології, пане Сергію, які будете використовувати у цій системі. Ми щойно чули від розробника інформацію в сюжеті: 112 секунд триватиме цей період зеленої хвилі. Це понад дві хвилини. Коректне, скажімо так, коректне визначення 112 секунд довжина буде тривати зелена хвиля. Ні. Це максимальний цикл світлофора, час максимального циклу світлофора, який буде застосовуватись під час використання зеленої хвилі. Угу. Тобто зелена хвиля передбачає, що на усіх перехрестях тривалість циклу роботи світлофора від зеленого до зеленого має бути однакова. В іншому разі часовий проміжок з двох по фазі він називається, він не буде забезпечувати постійно повторювання циклів. І якщо ми перший цикл можуть автомобілі проїхати, якщо будуть різні час циклу, інші повторювання автомобілі будуть не попадати. Угу. Тому що це все пропорційно працювало, тривалість циклу роботи світлофорних об'єктів має бути однакова. Тобто, коли тут розробник казав про 6 варіантів роботи, це 6 добових програм в залежності від інтенсивності руху, наростання, піковий період, спад, вечірній, нічний час. У нас на даних магістралях працюють світлофори в цілодобовому режимі. Тобто це 6 програм, 6 тривалість циклів, які будуть поступово змінюватись протягом доби. А ці програми чи цикли, як ви кажете, їх світлофори самі будуть обирати автоматично? Яким чином це відбувається? От якраз зараз проходить, розробник розробляє, прорахувавши, набравши перших певних вихідних даних, це зараз якраз його робота, прорахувати тривалість циклів. Він вже сказав, що максимально, що він прорахував, це буде 102 секунди чи скільки? 112. 112 секунд, це максимально. От, це вже робота розробника. Тобто це тестовий режим ще триває? Триває поки що завершення. На даний момент є напрацювання по 2 магістралях. Зараз проходить завершення вже, скажімо, на завершальній стадії процес проєктування, і тоді вже буде запровадження перепрограмування дорожніх контролерів, які керують
світлофорними об'єктами. Відповідно, це робиться з центрального залу управління. Це робиться швидко, і тоді вже можна включати в режим роботи. Є запитання від глядача. Доброго вечора, ми вас чуємо. Ставте своє запитання. Доброго вечора, мене звати Ірина. Мене цікавить, ось якщо тема зелені ділянки, то мене цікавить, навпаки, в зелених ділянках, як буде забезпечуватися рух пішоходів та їхнє пересування. Дякую. Дякуємо, пані Ірино. Чи буде скоординовано ось ця зелена хвиля з рухом пішоходів? Так, відповідно, ніхто зелений сигнал для пішоходів не відміняє. Єдиний нюанс, який нас більше цікавив, це світлофорні об'єкти з кнопкою визову пішохідної фази. Угу. На цих об'єктах може бути затримка спрацювання зеленого сигналу пішоходом, якщо в цей момент якраз під'їжджає пачка транспортних засобів. Тобто, якщо основна хвиля підходить до перехрестя, то для пішоходів може бути певна затримка для включення зеленого сигналу пішоходом. Ось ту швидкість, про яку розробник казав, третю швидкість в автомобілі, третя швидкість, як він зазначив, це в цифровому вимірі, можете озвучити? В середньому це 45-50 км за годину для автомобіля. То з такою швидкістю потрібно рухатися, аби рухатися в зеленій хвилі? Так, але швидкість буде визначена в кінці проєктування і після кожного перехрестя буде встановлені відповідні дорожні знаки, рекомендована швидкість, з значенням, з якою необхідно рухатися. Угу. Сергій Чернов, виконувач обов'язки директора комунального підприємства «Спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця» з організації дорожнього руху, гість прямої ефірної студії. Нагадаю, ми говоримо сьогодні про запровадження, про проєкт і застосування, і запровадження в місті зеленої хвилі в світлофорному регулюванні. 55-29-92, номер телефону для ваших запитань в студію. Шановні глядачі, долучайтеся до розмови. Щодо пішоходів, ми почули запитання від глядачки, чи буде скоординовано з рухом пішоходів зелена хвиля, чи з маршрутними транспортними засобами, чи підлаштовано під кожен маршрут така робота? Маршрутні транспортні засоби у нас поки що їздять в загальному потоці транспортних засобів. Але ми плануємо розробити для маршрутних транспортних засобів принаймні рекомендації щодо тривалості зупинки, тривалості стоянки на зупинках громадського транспорту, щоб попасти далі на зелений сигнал світлофору. Тобто тут дуже багато факторів, і на кожному перегоні від світлофора до світлофора, якщо не одна, то дві зупинки громадського транспорту, де він зупиняється, і він не може витримати швидкість руху 40 км за годину. Тим паче, що, як то кажуть, ніхто не спрогнозує, скільки займе часу посадка-висадка пасажирів. Вони бувають різні за віком, дехто запригує, декому треба більше часу. Відповідно, це буде тяжко, але за умови, що в задачах стоїть розробка рекомендацій, якщо їх виконати, то збільшенням середньої швидкості потоку, відповідно, збільшиться швидкість громадського транспорту. Пане Сергію, я правильно розумію, що зелена хвиля – це такий режим роботи світлофорів, коли горить зелене світло і дозволяє проїжджати всю дистанцію, весь проміжок, всю вулицю, не зупиняючись? Не зовсім. Що передбачає собою? Це такий режим роботи, коли під'їжджаючи з відповідною швидкістю до слідуючого перехрестя, зелене світло загорається безпосередньо перед вами. Тобто, пропускаючи вас, ви проїжджаєте з тією швидкістю ще одне перехрестя до слідуючого світлофора, і знову перед вами загорається зелене світло. Тобто, ви проїжджаєте максимально спрощено певну ділянку дороги, не зупиняючись. Ряд перехрест, не зупиняючись. Проте все одно є, скажімо так, певні фактори, які можуть впливати на швидкість, це і дорожньо-транспортні пригоди, і наявність нерегульованих пішохідних переходів, якщо там почнуть переходити через дорогу організована група дітей, то про яку вже зелену хвилю на значній світофорі ви точно не встигнете, хіба що випадково. Чи є в нас запитання? Якщо є, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Доброго вечора.
Ми вас чуємо, ваше питання говоріть. Добрий день. Добрий вечір. Алло. Ми вас чуємо, ваше питання, будь ласка. У мене питання про роботу світофора на вулиці Пирогова і Андрія Пирогова. В районі зупинки Ющенка, то майже. Там світофор працює буквально 15 секунд. І розуміється кромка в час пік, аж до нового. Як там тільки раз ви просили і до них зверталися? Дякуємо. Дякуємо за ваше запитання. Що я хочу сказати з приводу цього світлофорного об'єкта? Світлофорний об'єкт працює неправильно, якщо пробка стоїть з одної сторони. Тобто тоді треба координувати роботу світлофора. Якщо при цьому рівні автомобілізації, що зараз не тільки в Вінниці, а й по всій Україні, пропускна здатність вуличної мережі не безмежна. На даний момент цей світлофорний об'єкт має 6 добових програм роботи. Тобто з кожним часом там прораховано інтенсивність транспортних засобів з усіх напрямків і зроблено все можливе, що тільки можна зробити. Тобто останнім введенням, чи скажімо так, останньою модернізацією, це було введення керованої зеленої стрілки зі сторони електромережі, що дало змогу більш ефективно пропускати транспортні засоби на вулицю Зодчих. Проте чудес на світі не буває, і якщо дуже велика кількість транспортних засобів проходить через дане перехрестя, то при будь-якому випадку будуть транспортні затримки. Комунальне підприємство «Вінницька спеціалізовано-монтажна експлуатаційна дільниця» з організації дорожнього руху оголосила тендер у березні цього року. Ми демонструємо наступну інфографіку. Це сайт Держзакупівлі онлайн. Процедура закупівлі оголошена 11 березня 2019 року щодо послуг з розробки робочого проєкту схеми організації координованої роботи світлофорних об'єктів на вулицях міста Вінниці. Очікувана вартість закупівлі 1,2 мільйони гривень. Між тим, 27 березня закупівля не відбулася. Пізніше, 2 травня, інформація про відповідні послуги з очікуваною вартістю 1,2 мільйони гривень з'явилася на сайті публічних закупівель «Прозоро». Пане Сергію, в березні не відбулася закупівля і продублювали її у травні. Чому це сталося? Давайте зразу скажу, що, по-перше, це не зовсім правильна ситуація, що ми її продублювали у травні. Це мова йде про закупівлю якраз схеми координації роботи телефонних об'єктів по цих вулицях, про яких ми зараз з вами обсуждаємо. Це Київська, Лебединського, Братславська, Немирівське шосе. Там було 2 закупівлі. Тобто, якщо перша не відбувається, згідно законодавства, ми повторюємо закупівлю. Друга закупівля також не відбулась з причини відсутності, як то кажуть, бажаючих. Тому вже нами була проведена переговорна процедура з приватним підприємством «Промінь» Житомирської області, якого нам порекомендував розробник самої системи «Камконтрафік», керівництво фірми, яка постачала обладнання. Вже в результаті переговорної процедури ми дійшли згоди і почали розробку і проєктування цієї зеленої хвилі. А що стосується в травні появи закупівлі Прозоро, то це якраз мова вже йде про вулиці Келицька і Хмельницьке шосе. І це, як то кажуть, трохи рано про це ще говорити, але це лише закупівля з метою, скажімо так, збереження часу в подальшому. Тобто, якщо це інший об'єкт. Це торгів, інші так? об'єкти. І питання в тому, що якщо просто будуть виділені відповідні кошти, щоб не втрачати ці 2 місяці на процедури закупівлі. Є запитання. Доброго вечора. Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка. Ми вас чуємо. Якщо ви нас чуєте, ви можете поставити своє запитання. Говоріть. Я повторюю, 55-29-92, номер телефону в студії. Шановний глядач, якщо є у вас запитання, так, ви на зв'язку, можете говорити, будь ласка, ваше питання. Ми вас чуємо, говоріть. Да, так, ми вас чуємо. На вулиці Кучми. Зупинився
якісь предіагнози хоч би поставили, ну, я розтірявся, я дійсно розтірявся. Ні, дуже-дуже поганий зв'язок. Ну, якось щось зробіть. Вибачте, ми вас дуже погано чуємо, єдине, що почули, вулиця Бучми. І що зроблено дорогу. Далі ми не почули. Якщо у вас є запитання, перетелефонуйте нам, будь ласка. Отже, пане Сергію, ще запитання про розробника. Чому саме цю організацію обрали, «Зелену хвилю»? Я вже вам казав. Має досвід розробки так, в інших містах України. В першу чергу, одним із критеріїв, це було наявність досвіду і позитивних відгуків від, скажімо, хто про них то гарно, позитивні відгуки надавав? В першу чергу це розробник самого апаратного обладнання і програмного забезпечення СКДР. Тобто ми співпрацюємо з фірмою Comcon Traffic. Саме його обладнання стоїть і на СКДРі, і це дорожні контролери. А де вони ще в яких містах розробляли аналогічні системи світлофорного регулювання? Ну, якби я знав, що будуть такі питання, я більш детально підготувався до цього. Ну, наскільки я знаю, вроді би в Харкові вони розробляли, сама фірма Житомирська. Тобто по Житомиру вони тісно працюють, наскільки знаю, вроді Хмельницьке теж їхні розробки. Там взагалі доволі великий послужний позитивний список їхніх робіт. Чи є в нас запитання? Якщо є, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка. Да. Так, ми вас чуємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Євгенія звали з Вінниці. Дуже я приємно. Я хочу знати, коли ти на вокзалі поставили світлофори, це ж невозможно там. Такі переходи великі, ужаси, що там робиться, ці пробки, тролейбус їде, всі летять. Пані Євгенію, якщо можна, уточніть, це пішохідні переходи біля поблизу залізничного вокзалу і ринків Папаніна і Привокзального. Я правильно розумію вас? Ну, дякуємо за запитання, почули. Район залізничного вокзалу. Я зрозумів. Тут я би сказав, що там більше дійсно проблема не для пішоходів, а для водіїв через пішоходів. Але ситуація на сьогоднішній день така, що там проходить проєктування даної вулиці проспекту Коцюбинського. Тому що проєктуванням займаємося відповідно не ми, і я не можу сказати вам точно, чи будуть там враховані, чи ви не володієте цією інформацією. Я не володію ситуацією, чи там будуть запроєктовані світлофорні об'єкти, чи там будуть запроєктовані інші види розв'язок. От на даний момент я скажу одно, що планується реконструкція цих вулиць і вкладати майже мільйонні кошти в облаштування світлофорних об'єктів, які прослужать рік, принаймні нема доцільності. Далі ми послухаємо телефонний коментар представника депутатського корпусу Вінницької міської ради щодо рішення Вінницької міської ради стосовно запровадження системи «Зеленої хвилі» в місті. Слухаємо наступну інфографіку. Рішення, що стосується безпеки дорожнього руху і взагалі організації дорожнього руху, ми приймаємо на сесії, зокрема виділяємо кошти фінансування на такі рішення. Це «Зелена хвиля» вже обговорювалася декілька разів на комісіях транспорту і на сесії було прийнято рішення, що сьогодні частина Вінниці це впроваджується. Тому ми як депутатський корпус завжди виступаємо за такі рішення, бо вони корисні для вінничан. По-перше, буде менше заторів на тих вулицях, де воно буде організовано. Хоча за єдиною умовою, якщо не буде перевищуватись швидкість на цих вулицях, да, тобто там будуть певні обмеження. А друге, ми хочемо, щоб це все було впроваджено в місті Вінниці, по усій Вінниці, і вінничани, і гості міста спокійно проїжджали з одного кінця в інший кінець, не затримуючись на світлофорах. Хвилина до завершення залишається. Пане Сергію, вже ми почули про позицію депутатського корпусу, представника депутата Вінницької міської ради, що буде менше заторів. Ви говорили про те, що розвантажуєте вулицю, транзитність покращується, за вашими словами. Від розробника ми почули, що це буде 50% економія в часі для водіїв. До 50%, так, збільшення. Це самий максимальний результат, максимальний, позитивний.
Це до 50. На 30-40% міжремонтний період для доріг. Він також зазначив, що також буде втілено. Чи буде можливість запроваджувати систему фото-відеофіксації під час зеленої хвилі для фіксації порушення? Чи це... Можливість фіксації, фотофіксації порушень є давно. У нас вся затримка в законодавчій базі притягнення до відповідальності по цим відеофіксаціям. Тобто на даний момент вже є можливість запровадити таку систему, яка дозволяє, ця камера, грубо кажучи, яка фотографує з датчиком, яка фотографує факт або перетину. Якщо на центральній магістральній вулиці буде затор, проблема ДТП, чи може така система давати водієві інформацію про те, що там це відбувається? Скажімо так, ну сам світлофор до вас не заговорить. Тобто ми можемо методом ручного підключення до ручного керування, наприклад, навіть на сьогоднішній день наші інженери постійно моніторять площу привокзальної в ручному режимі. Керування з центральної зали, керування підкоректують і розганяють пробку зі сторони Немирівського шосе. Це на сьогоднішній день. Це майже кожен ранок вони це роблять. Ми можемо дійсно тільки переходити в ручний режим, розганяти ці, коректувати режим роботи світлофорів. Сергій Чернов, виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Спеціалізована монтажно-експлуатаційна дільниця» з організації дорожнього руху, сьогодні був гостем передачі «Тема дня». Дякую, що завітали і дали відповіді на наші запитання. Дякую вам, до побачення. Нагадаю, ми говорили про перспективи запровадження системи світлофорного регулювання «Зелена хвиля» і автоматизованої системи керування дорожнім рухом в місті Вінниці. Дякую, шановні глядачі, що долучалися до розмови, ставили запитання гостю в студії. Залишайтеся на Суспільному і до наступних зустрічей в ефірі.